це віник ось красивий, дивіться, який повненький, 4 рази в'язаний, кріпенький. Повніший би треба, звісно. Ну, хватить, бо він тоді важкий, його не потягне. Чи не біля кожного двору великі й маленькі віники. Вже понад 300 років у селі Лиман займається виготовленням цього предмету побуту. Це у нас на 40 все. На 40 гривень, так. 40 гривень. Ну, якби ви бачили з самого початку, як він починається, все б сказали, господи, я вам 100 віддам, тільки не хочу я їх дбати. Оце гарний волоточок, це його буде гарний віничок. Баба, який він пухнастенький, такий м'якенький. Коли зерно знімлю з нього, буде гарний волоточок. Колись люди засівали гектари землі навколо села Турчиною. Так тут кличуть просо. Кажуть, рослина ця до Лимана була завезена турками у давні часи. І тепер рівняємо, щоб усі волоточки були отак, рядочок рівненькі. І відрубується слопик цей на довжину майбутнього віника. Ногою прижимається так і на візуально на глаз рівно. І отак. Тетяна Щербак з подругами – одні з небагатьох, хто зберігає старовинні традиції в'язання віників із стеблів прос. Брали отак світлички із зерном, і отак дужкою, отак, щоб зерно у відро падало, і отак обдирали. Жінки діляться секретами гарного віника. Почечок має уміщуватися у кулак. Збирають колоски коротші до довшого, а затягують на старовинному станку. Витягуємо і наматуємо. І отак от іде вона. Світлана Волошина віники в'яже з маличку. Давнім традиціям навчилася у мами. А успокоює якось. Мені подобається. Нині саморобні віники все частіше витісняються сучасними побутовими приладами. Та лиманські господині наголошують, в'язаний віник – неабиякий оберіг. Якщо поставити його помалом догори біля порогу, у хаті буде добробут. І за віники Лиман кладе гроші у карман, і тому не знає бід. Продасть віник, купить хліб. Віники, віники, віники лиманські, знамените ремесло, що прославило село. Оксана Нечепуренко, В'ячеслав Кузьменко, Харківська область, 5 канал.